Знаєте, звідки з'явилися печерні малюнки? Бо зникло магнітне поле Землі. Звісно, підкреслюю, що це не істина в останній інстанції, а просто одне з досліджень. Приблизно 42 тисячі років тому відбулася подія Лашамп, або перехідна геомагнітна подія Адамса, на честь письменника Дугласа Адамса. Магнітне поле Землі раптово впало до рівня 5% від своєї потужності, що зробило планету сильно вразливою перед космогенними ізотопами. Ця подія призвела до вимирання великої кількості видів тварин та рослин, а також сприяла вимиранню неандертальців. Знаходитися, так би мовити, на вулиці стало настільки небезпечно, що первісні люди були вимушені майже весь час проводити в печерах. А в поєднанні з переживанням за свій вид, первісні люди через це почали в печерах малювати, щоб передавати досвід наступним поколінням, і бо нема більше чим зайнятися в тих клятих печерах. Автори цього дослідження також вважають, що зараз в світі є ознаки послаблення магнітного поля, що може бути передумовою до повторення події Лашамп. Тому, цитуючи класику, потім в іншу підемо в школу, потім в інститут, потім на роботу, і потім помремо.